Привіт, вітаю! У цьому відео я пропоную тобі впоратися з новим завданням. Для цього ти маєш певною мірою вчити себе у шкірі дослідника. І знати рішення, яке я в цьому переконаний, дозволить тобі відкрити для себе і зрозуміти дивні і незвичні речі. Ти готовий? Що ж, це добре. Бо у нашого друга Ремі є одна проблема. Він вирішив взяти участь в автомобільних перегонах, де дозволено майже все. І він вирішив, чи по прямій найкращий спосіб виграти перегони. Однак він різко зупинився на краю неглибокого і не дуже широкого яру, бо поїхавши об'їзд, Ремі може програти перегони. Єдиний спосіб виграти це звести міст. Ще на сказав мені, що в багажнику у нього мало що є, хіба що аркуші паперу, скотч і ножиці. «А вже ж, я знаю це мало, але на щастя для нього ти тут, оскільки ти дуже талановитий то напевно зможеш знайти для нього рішення, яке успішно перейти яр. І все ж я маю дати тобі деяку інформацію. Ремі і його авто разом важать 500 грам. Вістань між кирями яру складає 40 см, а його глибина 20 До того ж, оскільки кількість скотчу обмежена, максимальна ширина мосту має складати 10 см. Ти мусиш обіркувати цю інформацію і зробити кілька спроб, щоб знайти одне або декілька рішень. Зробивши це, передай ремі своє рішення. Входячи коротке вітку хештегом DefiLamap. Я розраховую на тебе і бажаю тобі захопливих досвідів та відкриттів, які скоро будуть перевірені.